Скільки грошей витрачають українці на їжу? Як виявилось, майже половину своєї зарплати. За даними Державної служби статистики України, у 2018 році одне домогосподарство витрачало на харчування майже 4 тисячі гривень на місяць. Найбільше грошей виділялося на м'ясо, молоко, сир і масло, овочі і картоплю, а найменше на безалкогольні напої, яйця і рослинну олію. Сумарно 42% від свого доходу. Відтак Україна знаходиться на 93-му місці зі 100 у світовому рейтингу видатків на харчування. Для порівняння, Польща, Словаччина та Угорщина гроші на харчування витрачають менше – від 16 до 25%. А у сусідній Білорусі цей показник знаходиться в межах 30%. Ну і як економити на їжі і при цьому не шкодити своєму здоров'ю? Поради, як правильно купувати продукти, нашій колезі Дарці Проказі розказала дієтологиня та багаторазова чемпіонка світу з фітнесу Оксана Оробець. Давайте подивимося. По-перше, для того, щоб ви економили гроші, ви маєте спланувати своє харчування на день вперед, на тиждень вперед. Закупати продукти не по одному, можливо, там, якщо є великі упаковки, або не одну штучку, там, а кілограм, ну, і так далі. Тому що, якщо ви не плануєте, якщо ви не знаєте, якщо ви голодний, ви не знаєте, що ви будете їсти сьогодні, ви будете скуповувати все, що ви бачите. Тому дуже важливо, щоб у вас були ті продукти, які ви вибираєте. Якщо ми будемо говорити про овочі, то неважливо, вони стоять 120 гривень або 30 гривень. Помідор, він і є помідор. По всіх його компонентах, по вітамінах, мінералах і мікроелементів все одне і те ж саме. Цінова політика буде відлічатися саме по сезонності. Так, якщо ми будемо ягоди купувати взимку, це буде в 3-4 рази дорожче. Щодо м'ясних виробів, взагалі дуже, я знаю, для багатьох людей дуже важко обрати або свіже м'ясо, або акцію, коли нам дають якісь сосиски і так далі, і так далі. Хочу зразу сказати, що в погоні за дешевими продуктами не треба забувати, що перш за все це здоров'я. Тому, якщо вибирати між ясними виробами, які нічого взагалі не мають спільного з м'ясом і свіжим м'ясом, обирайте завжди лише м'ясо. Особисто, як дієтолог, проти свинини, але оскільки вона завжди дуже одна з найдешевших, дуже багато людей їдять саме свинину і потім багато дуже проблем по здоров'ю за цього. Тому я буду рекомендувати їсти птицю. Дивіться, щодо печива. Дуже часто вони достатньо дешеві по ціні. І нам здається, що це дуже круто, можна купити собі якось солодощі і побалувати себе. Але дуже часто виробники кладуть найдешевшу продукцію. Це маргарин, це транжири, посилювачі саме смаку. І коли вам здається, що ви їсте щось смачне, воно взагалі не корисно. Транжири підвищують рівень цукру, рівень холестерину, негативно впливають саме на судини. З'їли печиво, через 5 років проблеми з серцем. Найкраще це або вибирати дійсно вже якісні продукти, якісні солодощі, або самостійно вдома готувати собі з тих продуктів, які ви знаєте, що ви 100% зробили, взяли правильні продукти. Щодо вершкового масла, хочу сказати, звернути увагу, що його має бути, по жирності вибираємо, воно має бути не менше, ніж 82%. Тому що якщо це 62 або 73, туди додаються транжири, і вони не є корисним. Масло – це насичені жири тваринного походження. Тому ви можете вибрати спокійно собі або сало, тому що зазвичай або топлене масло, або можна вибрати кокосове масло, яке також додається зараз в продукти. Дивіться, щодо хлібу. Звичайно, тут все особистий смак і так далі, але я буду все-таки як дієтолог рекомендувати не вживати хліб із білого борошна і також звертати увагу, щоб там не було рафінованої олії і не було дріжджів. Це олія, яка очищена від цього корисного, і вона також не є корисним продуктом, вона відноситься до поганих жирів, які підвищують рівень цукру, підвищують рівень холестерину. Зараз виберу дуже багато щодо хліба. Ви можете прочитати, що він складається, і вибрати саме той, який вам більш подобається.